Гуманітарний дрон. Патрульна поліція Дніпра отримала безпілотник «Сайконія». Це цивільна версія бойового лелеки 100. Дрон оснащений тепловізором та стане у пригоді при супроводі гуманітарних конвоїв, пошуку людей після обстрілів та виявленню диверсійних груп на мирних територіях. Перший політ бойової пташки бачила Анастасія Вільхова. Досвідченому екіпажу на збірку літака і антенного господарства, а також наземної станції, потрібно десь 10-15 хвилин. Швидкоруче зібрати в польових умовах та рятувати життя. Безпілотник «Сайконія» – автономний. Може літати на відстань 200 кілометрів та має півсотні кілометрів радіусу зв'язку. Побудований на базі розвідувального «Лелеки-100» та відрізняється від військових аналогів програмним забезпеченням. Одна з особливостей – дрон може самостійно переслідувати ціль. Ми маємо функцію захвату цілі та супроводу її. Якщо нас зацікавив якийсь транспорт, який дуже швидко переміщується, наше програмне забезпечення та наше цільове навантаження спроможне захватити цей об'єкт та супроводжувати його впродовж потрібного часу. Тобто, якщо зловмисники намагаються виїхати з місця правопорушення, ми можемо супроводжувати їх аж до 4 годин у повітрі. Повітряна розвідка, картографування місцевості та патрулювання територій, штучний інтелект та камери для спостереження. Одна для денного використання, інша з тепловізором для роботи вночі. Камер спостереження є два навантаження. Є звичайне оптичне навантаження з 30-кратним зумом і нічна голова з тепловою камерою. Поліціянтам передадуть два безпілотники «Сайконія». Такий подарунок від фонду «Разом for Ukraine». Такі комплекси безпілотні з великою дальністю польоту, вони важливі не лише для військових, вони важливі і для рятувальників, і для патрульної поліції, яка працює якраз от на таких от гуманітарних місіях. Коштує один такий безпілотник майже 140 тисяч доларів. Гроші на дрони донатили не тільки в Україні, а й за кордону. Ольга Величко, Анастасія Вільхова та Олег Родіонов. Open News, телеканал відкритий.